В Олександрії 19 грудня надвечір сотні городян зібралися на Соборній площі. Яскраво прикрашена білими та синіми кульками площа приймала дорослих і дітей. У мене настрій дуже веселий, тому що тут дуже гарно, тут дуже весело, тут гарна музика. Взагалі я зі своїми друзями, так що мені вдвойні веселіше. Зустрічали олександрійців на площі також різні казкові герої. Вперше у місті з нагоди свята вирішили провести костюмований парад «Просто неба». Заклади освіти та культури представили костюми улюблених казкових персонажів і тваринок – Снігову королеву, ослика із вовчиком, чаглика невмирущого. 10-та школа презентувала казкових янголів до свята Миколая. У янголів була книга добрих справ. Ми готували свято для дітей, тому це традиційні образи для цього свята, які сповіщають, ну, якби, про благу вість, про добро, несуть, да, добро. Тому ми обрали ці костюми, тому що вони є якраз і тематичними. Юнацька бібліотека представила кота у чоботях. Чарівний кіт у капелюсі танцював, щоб не замерзнути, та фотографувався із городянами. З дівчатами придумали от такий образ, щоб діти змогли порадуватися, не тільки діти, а всі присутні на площі, сфотографуватися. Даруємо гарний настрій. На площі олександрійці слухали новорічні композиції від оркестру «Ліра», пригощалися солодкою ватою і попкорном, обирали сувеніри до свята, а також зустрічалися з друзями і знайомими. Настрій панував святковий та піднесений. Ми бажаємо всім людям добра і миру, щоб було щастя, здоров'ячко, ну і радість нашим малим дітям, внукам і всім людям. Зібрала дітей та дорослих на площі у цей вечір головна ялинка Олександрії. Гості свята уважно оглядали зелену красуню, яка цього року отримала нове вбрання. Вона незвичайна в цьому році, тому що появилися ці дуже гарні кільця і вони продають, ну, більше ізюминки в цій ялинці. Олександрійці з нетерпінням чекали офіційного відкриття ялинки. Для урочистого моменту та привітань на святкову сцену олександрійці хором запросили Морозенка та Снігуроньку. З новим роком, з новим щастям! Ми вітаємо знову вас! Свято красне, свято миле, нам вже починати час! З новим роком вас вітаємо! Щастя всім ми вам бажаємо! Щоб прожити вам цей рік і без смутку, і без бід. Під радісні вигуки та оплески городян зелена красуня засяяла різнокольоровими вогнями і дала відлік новорічним і різдвяним святам в Олександрії.